Мої вітання в ефірі «Дієві особи». Тема нашої сьогоднішньої програми – літній відпочинок цього року. Саме про це ми будемо говорити з гостями нашої студії. Це Цимбаленко Світлана, топ-менеджер агентства подорожей «Мандарин». Так, Удактіна Юлія, генеральний директор агентства подорожей «Мандарин». Доброго вечора, пані. Ради вітати вас в нашій студії. Згідно за прогнозами синоптиків, справжнє літо отут розпочнеться, і ми зможемо відчути всі його принади. Літо – це пора відпусток і відпочинків. Які новинки сезону 2016 можна запропонувати нашим глядачам? Ну, в первую очередь, конечно, хотели бы поздороваться со всеми нашими телезрителями и пожелать в этом году, чтобы у них был бы хороший летний сезон, были интересные, незабываемые путешествия. Вот, а мы, в свою очередь, будем стараться в этом помогать. А по поводу новых направлений, которые сейчас существуют, наряду с теми, которые уже были, всегда ездили Турции, Египты, это какие-то экзотические направления. У нас есть ряд интересных направлений, которые мы посмотрели, увидели, посетили много семинаров, сами непосредственно ездили. Например, Светлана была в этом году в Турции, но непривычная нам, скажем так, средиземноморская, а это Эгейская часть, очень нам понравилась. Вот. Я в этом году, ну, скажем так, полгода назад побывала в экзотической стране, очень новое направление – Занзибар. Это была первая делегация с Украины, и вот мы представляли город Черкассы. Достаточно интересное направление, которое пока еще доступно, даже до, к среднему классу можно посмотреть это направление. Вот. Албанія також дуже гарно в цьому році продається, і люди активно бронюють, тому що чудовий відпочинок, європейський відпочинок і гарні курорти. А багато українців їздять до Занзібару? Скажем так, Київ, много уже знакомих, очень много уже ездят, потому что были очень доступные цены. Черкассы у нас только начинают это направление, еще как-то так вот, может быть, боятся, что-то там не совсем все знают, но для этого как бы есть мы, когда мы можем все рассказать, посоветовать, как это все есть. А чем Занзибар прибавляет так наших туристов? Я сейчас расскажу. Вообще, честно говоря, я влюбилась в эту страну, потому что это очень красивые пляжи, это доброжелательные люди, несмотря на то, что 90% это мусульмане, вот, они очень спокойные, очень веселые. Достаточно интересное направление, потому что сам город, столица Занзибара, Stone Town, он входит в ЮНЕСКО. Ряд интересных мест, которые можно посетить, очень красивая экскурсионная программа, это и от морских прогулок, и есть такое вот место Призан, там где много черепах, которым по 200-300 лет. Также родился Фредди Меркури, дом его там находится, вот в Стоунтауне. И направление, скажем так, для любого туриста. У нас люди привыкли на all-inclusive ездить, также некоторые люди, которые много путешествуют и не сидят в гостинице, есть системы питания, завтраки, ужины. Вот этим вот очень интересно. А как часто вы выучаете новые напрямки и каким чином? Постійно, тому що наш бізнес, наша робота, наша сфера, вона потребує цього. Тому що для того, щоб продати відповідний тур, розповісти туристам, правильно підібрати готель, напрямок і так далі, ми повинні бачити це самостійно, відповідно, і щоб це до найхмельніших деталів, да, розказати це нашому туристу. Відповідно, ви самі перевіряєте якість відпочинку? Перевіряємо, звичайно, так, їздимо в рекламні тури, дивимося, вивчаємо країни, готелі, приймаючі сторони, дивимося, наскільки вони якісні, наскільки вони, ну, якісний продукт, да, будуть нашим туристам, да, пропонувати, да, зустрічаючи їх, ну, і відповідно екскурсійну програму і так далі. Давайте трошки поговоримо про ваше агентство. Який маєте досвід? Скільки років працюєте на туристичному 11 напрямку? Років в цьому році. Да, в этом году нам... Вітайте нас. Да. Я вітаю вас так, з цим маленьким ювілеєм. 13 числа була якраз вот годовщина, поэтому мы уже достаточно давно на рынке, можно даже сказать, не только на черкасском, но и, в принципе, на всеукраинском. Да. Так как мы работаем
с городом Черкасы, с нашим регионом. У нас есть туристы со всей Украины, и с Одессы, и из Киева, и из Херсона. Львиво, да. Даже есть туристы, которые эмигрировали за границу. Даже такое бывает, что прямо оттуда отправляем людей отдыхать, тоже такое встречается. А вот перед выбором відпочинку, перед туристом стоит питання выбору агентства. Як правильно выбрать агентство, яким агентством можно доверять? Ну, в первую очередь, это, конечно, чтобы это агентство уже не первый год работало на туристическом рынке. А второе, это, конечно, когда советуют люди друг другу, то есть они съездили уже не раз с определенным агентством, и поэтому друг другу передают, нравится, не нравится. А третье, конечно, когда приходят туристы, они спрашивают, где вы были, что вы видели. Поэтому мы стараемся каждый год во все стандартные направления, мы ездим не раз, открываем новинки. Ну, мы такие немножко фанаты своего дела в этом плане. Поэтому любим рассказать человеку от самого аэропорта и заканчивая по прибытию все нюансы, все-все-все. Вот треба доверять, как вы кажете, перевіреним агентством, так? А как его перевірити? Ну, насамперед, це роки праці. Це саме перший фактор. Агентство, яке працює давно на ринку, відповідно, значить, люди їм довіряють, значить, вони мають договори і контракти з операторами і так далі. Відповідно, вони напрацьовують свою базу і, значить, вони роблять це на результат, щоб утриматись на ринку і працювати максимально більше. Це, напевно, саме перший якби нюанс. По-друге, звичайно, кожен оператор і кожне агентство повинно мати в нормі документи, правильно. Відповідно, любий турист може запитати і перевірити документи агентства. Це і відповідні, боже мій, як вони називаються, і установчі документи компанії. Третім пунктом. Я ще от хотіла, да, Свету перебити, але у нас вже, як ми бачимо, інтернет, він все больше и больше развивается, и у нас уже туристы приходят, они очень много сами по себе знают. Поэтому, когда человек уже знает какое-то направление, и он задает вопрос менеджеру в турагентстве, если грамотно и не теряясь человек рассказывает, тем более если говорит, что он побывал в этом месте, показал свои фотографии, опять же, с этих поездок, почему бы и не довериться вот такому агентству? До речі, про фотографії. У нас є світлини там, де ваші робітники відпочивають на різних курортах. Давайте зараз їх і працюють там. Давайте зараз ми їх подивимось. Давайте. А можна прокоментувати, що ми тут бачимо? Це на Занзібарі були. Також ми горнолижні курорти розглядаємо. Це екскурсійна програма. Відома вежа. Да, да, да. Буваємо як і в Азії, так і в Європі. Тобто ми путешествуємо і смотримо все по всьому світу. Це Індія. Світлана була. Це Єгипет. Да, да, да. Єгипет їздимо. От Стамбул. Знаменита Айя Софія. Це Об'єднані Арабські Емірати, Абу-Дабі. Вид на город Абу-Даби. Мексику мы смотрели, очень нравится нам это направление, достаточно такое экзотическое. Также смотрим европейские какие-то парки развлечений. Вот. Вьетнам, храмы, Нью-Йорк. Это, опять же, Занзибар, скажем так, море. А яким видам відпочинку зараз українці надають перевагу, от окрім Занзібару, Дубаї і Албанії? Кожен турист вибирає собі той відпочинок, який ближче їм до душі. Зазвичай літні напрямки – це більш активний відпочинок, вибачте, більш пасивний відпочинок, мається на увазі біля побережжя моря. Тобто на сьогодні актуально літні напрямки – це і Чорногорія, це Хорватія, Туреччина, Єгипет, Греція, Іспанія, Італія, Європа, відповідно, інша. Що ще таке, Юль? Ну, взагалі, я знаю, що також
пользуются популярностью уже сейчас какие-то у нас круизы. Это Америка, опять же, очень много начали туристов. Вот открывают визы в Америку, ездят в Америку, путешествуют по всей Америке. И, скажем так, не только по Америке захватывают все страны, допустим, даже той же Латинской Америки. То есть у нас туристы начинают все дальше, глубже ездить по всему миру. А як щодо гірського відпочинку, там лижі, наприклад? Да, тоже очень популярность, особенно большую сейчас имеет, особенно молодежь. Очень нам нравится направление Грузия, в принципе, как и летнее, так и зимнее. Это достаточно, скажем так, экономичный отдых и на любой вкус, то есть каждый тоже может найти, начиная экскурсионная программа, морской отдых на берегу моря, а также в горах зимой. У нас відбулася криза, так, і статки громадян от поменшали. Багато туроператорів знизили свої ціни. І є якісь у вас такі цікаві пропозиції для наших громадян? У нас є, да, ми завжди слідимо за ринком туристическим, смотрим, какие дают новые предложения, и мы всегда отслеживаем и доносим до наших туристов, что сейчас пользуется большей популярностью, что сейчас падает в цене, когда надо людям задумываться о бронировании своего отдыха, потому что бывает очень много акций, особенно весной, на летний период, когда отели, разные страны делают скидки от 40% до 70% именно на летний отдых. А можно вашу пораду щодо бронювання? Коли краще бронювати місця в готелях? Раннє бронювання – саме найкращий період. Тобто, починаючи вже після Нового року, активно оператори готелі нам дають прорахунок на літній період. Відповідно, саме в цей період наші туристи мають змогу зекономити добрий відсоток коштів. А чи багато наших туристів має таку звичку бронювати завчасно? Ну, постепенно вже, да. Ми їх до цього привчаємо. Ось такий біля закордону досвід, так, я настільки розумію. Там це нормально. Зараз мова. А чи бронюють місця в літаки, там, в поїзди? Звичайно. Ну, літаки, взагалі діє така система, чим далі додати вашого виліту, тим дешевше буде квиточок. Чим ближче додати вашого виліту, він, відповідно, дорожчий. Тобто, люди, які про це знають, ми про це активно розповідаємо, відповідно, прислухаються до нас і от, діють за цією схемою. А де можна якісно відпочити в Україні? Смотря, що люди хочуть. Ну, очень тобто, відповідно, любим, да. Я особисто люблю дуже Західну Україну. Це і гори, це і клімат, це і повітря, це і можливість оздоровлення, да, якісь на базі санаторного типу. Санаторії, так, да, нервове, перепрошую. Санаторний тип може бути просто... це гори, це ну, от, походи, відповідно, по сезону це збирання грибів, от відчуття цієї природи і так далі. От літом відпочивають переважно біля моря. Раніше мільйон наших туристів їздили до Криму. Якась є зараз альтернатива Криму в Україні? Да. В Україні? В Україні. А, в Україні. Ні, ну в Україні, в принципі, люди на сьогодні віддають свою перевагу там або ж Одещині, або Херсонщині, тому що, на жаль, ми не маємо змоги відвідати Крим. Але якщо ми дивимося, що ціна на ці, на жаль, Україна не завжди є такою дешевою, якісна Україна, якісні готелі, то ми, в принципі, дивимося і пропонуємо, наприклад, ту ж Болгарію. На даний момент це є більш бюджетним, да, напрямком, але дуже-дуже хороше, можна вибрати гарні готелі з гарним обслуговуванням. Надія, Занзібар буває дешевшим, ніж Україна. Ну, відносно, відносно. Ну, іноді білети, да, бувають, коли ціни немножечко подгорают, то очень-очень даже. То есть по цене Турции и Египта можно было вот весной улететь на Занзибар. И плюс я опять же про него хочу, про это направление сказать, что у него очень хорошая сезонность. Только начиная с начала апреля по середину мая не сезон, а дальше круглый год это замечательное, ну скажем так, направление без дождей, без каких-либо, скажем, катаклизм и всего очень комфортно.
Я нагадаю, в ефірі програма «Дієві особи». Ми говоримо про літній відпочинок, тенденції цього року. В нашій студії Світлана Цимбаленко, топ-менеджер агентства «Подорожей Мандарин», та Юлія Кудактіна, генеральний директор агентства «Подорожей Мандарин». А що може наша країна запропонувати іноземним туристам? Якщо може. В країні, так. Ну, знову ж таки, у нас достатньо непогана екскурсійна база, да, в Україні. Україна – славетна країна, відповідно, ми маємо гарні місцевості, ми маємо гарну екскурсійну програму. Тож, в принципі, чому б і ні подорож Україною в плані екскурсійного мається на увазі. А от які місця в Україні за своїми природніми умовами найбільш адаптовані тільки для відпочинку, а й для оздоровлення? Має на увазі чисте повітря, там гарна вода, клімат і так далі. Ну, Західна Україна – це найперше, тому що в даному регіоні найбільш знаходиться санаторії, баз відпочинку такого плану, де куди люди їдуть лікувати захворювання легеневі, відповідно кишкового тракту, от, ну і інші захворювання, які люди мають. Тож цей регіон найбільш, Західна Україна, вони гостеприимні і відповідно с гарным, ровным и качеством обслуживания. Еще можно даже посмотреть, ну вот много кто ездит, помимо того, что люди оздоравливаются, очень интересные есть экскурсионные программы, то есть по Западной Украине, помимо того, что люди получают пользу для своего тела, еще можно развиваться, смотреть интересные направления, также активный отдых есть, и рыбалки, и рафтинги, много всего, и велоспорт тоже. Популярний. А от нещодавно завершився проєкт, як ми називаємо його «Сімка», «Сім чудес України». Да. Чи розроблений спеціальний маршрут, по якому українці могли б проїхатися, відчути, що наша країна не пасе задніх в туристичному, туристичній сфері? Угу. Да, знаємо ми про цей проєкт. І, скажімо так, він тільки-тільки починає розвиватися. К сожалению, еще нет такой вот хорошей базы по отелям, по всему, по этим всем местам. Но я думаю, что через пару лет это будет достаточно так интересно. У нас все, в принципе, эти места сами туристы посещают. Та же самая Софиевка, по-моему, для нашего региона это один из таких вот красивенных парков, которые мы посещаем. Ну, каждый, мне кажется, посетил хотя бы один раз или два раза в своей жизни. Этот парк. Мабуть, коли наші туристи йдуть поза проєктом, так, то там вже буде не 7, а 20 чудес України, да, мабуть, так, да, не знаходять, да, більше. Так. А от таке питання, чи можете запропонувати який бюджетний варіант для родинного відпочинку? На Україні чи за межами України? Ну, давайте і на Україні, і за межами України. І на Україні, і за межами України. Ну, якщо це за межами України, то, напевно, на сьогоднішній день найбюджетніше все-таки буде Болгарія. Існують туди тури як автобусним туром, автобусом, так і літаком. Відповідно, автобусом це буде дешевше, але трішечки тяжче, так як потрібно їхати не одну годинку, правильно? А якщо це буде літаком, це буде трішечки комфортніше. Є дуже хороші готелі, і тризіркові можна вибрати, які недалеко від моря, відповідно, але з гарним рівнем обслуговування. Тобто, Занзібар? От ви хочете поїхати в Занзібар? Ну, просто мрію про це. Так. Мрієте, Юля. Да. Юля зробила дуже гарну рекламу Занзібару. Тепер, мабуть, це мрія не тільки моя, а багатьох наших глядачів. Звичайно, я думаю, що так. А на що треба звернути увагу, коли відпочиваєш сам і коли відпочиваєш з родиною? Самое вот главное, вот я езжу часто очень со своими детьми, это, конечно, подготовка к самой поездке. Мы, особенно если наши туристы едут с детьми, у нас есть список того, что надо взять с собой, начиная от аптечки, заканчивая какими-то полезными, скажем так, вещами, которые могут пригодиться. Если правильно подготовиться здесь у нас, вот, будет очень хорошо и комфортно отдыхаться на отдыхе. А что надо брать с собой, чтобы відпочинок был комфортным? Комфортный. Обязательно. Самое первое, которое, что мы делаем, собираем аптечку. Да, у нас входит в туристический пакет страховка, в хорошие клиники, но, скажем так, если какие-то вот такие малейшие головные боли, какие-то там, может быть, нарушения желудочно-кишечного тракта, это все мы можем справляться, в принципе, самостоятельно своими лекарствами, как мы делаем это все дома. Обязательно, если это теплые страны, это солнцезащитные средства любые, особенно для детей с наивысшей степенью защиты. Вот,
принципі, таке. Ну, і не да. Важливо, щоб людина, коли їде відповідно в якусь країну, знала законну базу даної країни, відповідно, що можна, що не можна. Це ми все, звичайно, підказуємо, але людина також повинна розуміти, за що можуть бути якісь нюанси. Да? От, законність насамперед. От, а крім законної бази, що необхідно знати нашим людям під час початку за кордоном, куди треба звертатися під час непередбачуваних випадків? Ну, цю всю інформацію ми надаємо нашим туристам. Під пакет документів ми обов'язково додаємо пам'ятку туриста. Там є вся детальна інформація, відповідно, всі контактні телефони приймаючої сторони, їхні контакти, тобто для вирішення будь-яких питань зразу до них. Потім, відповідно, служби відповідної країни, да, поліція і так далі. Також ми своїх туристів завжди підтримуємо, де б вони не знаходились, чи це є в Україні, вони відпочивають, чи за кордоном, і ми з ними 24 години в телефонному режимі, тож любі питання самі контролюємо і допомагаємо їм. Тобто, до вас безпосередньо можна їм звертатися? Можна звертатися до нас, можна звертатися на ресепшн по якимось, можливо, там нюансам маленьким, да? До приймаючої сторони, тому що приймаюча сторона – це саме перший, хто є в цій країні якби свій, да? Тому що ми летимо від відповідного оператора, і даний оператор має приймаючу сторону, яка підтримує наші туристи за кордоном. Как правило, все звонят сразу нам. Да. Да, то есть, как наша практика показывает, мы уже дальше подсказываем, ну, исходя из какой ситуации, что мы делаем постепенно. То есть, иногда мы решаем прямо в телефонном режиме, когда позвонили, мы уже связались с нашими партнерами, и они решают какие-то такие вот моменты сразу в телефонном режиме. А яких неприємних ситуацій варто остерігатися за кордоном під час відпочинку взагалі? Саме перше, вот, що би я посоветувала вот, туристам, це хранить свої речі, особливо драгоценності, якщо це знаходиться в номері, це обов'язково в сейфах. Якщо ми куди-то виходять, скажімо так, погуляти, або на екскурсії, то старатися, ми всім советуємо не брати щось на себе, одягати дуже-дуже дорогі драгоценності, брати якусь супердорогу апаратуру, або за цим всім треба как бы, слідити. Це, мені здається, номер один якихось неприємних вот таких вот ситуацій. А чи були такі неприємні ситуації з вашими клієнтами? Як ви їх вирішували? Ну, конечно, бывают. Люди бывают, даже оставляют, скажем так, кошелек, либо что-нибудь, фотоаппарат прямо в ресторане. Вот. И это очень быстро. В некоторых странах он остается сохраненный, скажем так. Это да. Все человеческий фактор, поэтому ситуации были разные. Была такая ситуация даже лично со мной, когда я оставила вот, свой кошелек, и там был и паспорт. Вот, ну, помнила я про это, через полчаса я пришла, все лежало на месте, то есть не было никакой проблемы. Бывает две минуты и уже ничего нет. Также есть ряд стран, которые, ну, надо быть очень аккуратным, особенно в каких-то таких оживленных местах, потому что тут уже ничего не сделаем мы, к сожалению. А какие это страны? Это есть и азиатские страны, и Латинская Америка очень этим, скажем так, в Европе, особенно в каких-то туристических очень больших, скажем так, там, где много людей, очень часто это тоже случается. То есть быть аккуратными в этом плане – это номер один. Никого еще набрала в заручники с девчат? Нет. Слава Богу, нет. Ваше ставлення до вакцинації перед поїздкою за кордон, чи треба її робити і чому? Ну, я вот по цьому поводу можу розмовляти дуже багато, тому що все залежить, яка програма. Тобто, наскільки, якщо ви їдете в туристичну зону, як правило, ну, взагалі це все рекомендується. Це на, скажімо так, усмотрення самого туристам. Мы рекомендуем, конечно, сделать, но вот даже со своего опыта я многие страны не делала, потому что когда находитесь в туристических зонах, там ничего как такого не показывают. Вот опять же, когда... Занзибар. Занзибар и Танзания, ну, получается, помимо Занзибара попала на сафари,
там, где мы фотографировали, смотрели, были в национальном парке. В Танзанию обязательно рекомендуется прививка от желтой лихорадки. Конечно, все мы ее делали, могут ее потребовать, чтобы она была, но последняя вспышка была в 67-м году, поэтому, я считаю, что если не экстремально ехать и не в экстремальные страны, можно, в принципе, обходиться. Все зависит, мы смотрим от программ и уже даем более конкретные рекомендации, потому что вакцинация – это тоже не так все просто. Некоторые проходят ее очень тяжело, и с температурой, и с расстройствами какими-то, поэтому надо это тоже индивидуально решать. А відпочинок одному, відпочинок з родиною. Що треба враховувати при цьому? І які переваги відпочинку з родиною, відпочинку без родини? Це, звісно, все індивідуально. Це дуже індивідуально, так. Є люди, дійсно, які подорожують самостійно і хочуть забутися за все, відпочити від телефону, від людей, да, від своїх знайомих, від своєї родини, хто як, так? То відповідно вони собі вже вибирають пріоритети свого відпочинку. Хтось просто лежить просто на пляжі, хтось дійсно бере екскурсійну програму, їде, хтось любить якесь нічне життя, кожен турист індивідуальний. Що стосується сім'ї, то, відповідно, також люди вже дивляться під свій. Є люди, діти дуже активні, сім'ї дуже активні, де й маленькі дітки дуже активні, відповідно, вони собі беруть, їдуть в екстремальні, навіть види якісь спорту там і туризму такий екстремальний відвідують. Є просто дійсно лежать на пляжі, відпочивають. Тут дуже, дуже, скажімо так, відносно вже кожної людини індивідуально. До речі, про індивідуальні історії. Якісь, можливо, командні ситуації, історики траплялися з вами особисто під час відпочинку або з вашими клієнтами? Дуже багато таких історій, їх розказувати, не розказувати, є такі. От у нас, мені вспомнилося один момент, по поводу Красного моря. Сколько би раз ми не говорили туристам, що коралли лучше всего не трогать, что это, во-первых, и немножко опасно, и запрещено, в принципе, как занесено в Красную книгу. Бывают туристы, они эти кораллы собирают. Потом даже были такие случаи, когда складывали их в плавки, в купательные костюмы. И после этого были очень такие серьезные последствия. Поэтому стараться не трогать рыбы. Был у нас такой один случай, когда поехала большая семья. И, взяли с собой дедушку. Дедушка ходил с палкой между кораллов. Смотрел и штрикал, говорит, жабка, думал. А на самом деле оказалась мурена. И дедушку немножечко укусила. Была тоже такая ситуация. Она вроде бы такая и смешная, но и не смешная в этом плане. Бывают разные, то есть туристы. Ситуации очень много было. Это одни из. Є що згадати, так? І вам, і вашим туристам. Зараз у Франції відбувається Євро-2016. Чи можливо туди потрапити через ваше агентство? І чи багато людей скористалися цією нагодою? Да, люди, которые хотели, они, естественно, воспользовались этой возможностью за полгода, может быть, даже и раньше. Открывали визы, покупали авиабилеты, бронировали гостиницы. То есть разные ситуации у каждого индивидуальные. Достаточно много людей из Черкас поехало поддерживать нашу команду и посмотреть на другие матчи. Існує думка, що відпочивати за кордоном не дорожче, але якісніше, ніж в Україні. Чи можете її спростувати? Це вірна думка все-таки, тому що рівень обслуговування в інших країнах, на жаль, можливо, і не на жаль, для нас, для нашої країни, на жаль, вищий, ніж у нас. Чомусь ми ще не вийшли на цей рівень, але ми дуже надіємося на те, що Україна вийде на цей рівень і прийме іноземного туриста. Що колись Україна буде на рівні Занзібара, ми будемо приймати іноземних туристів. Так, чого я всім і бажаю. Дякую. Це була програма «Дієві особи». Ми говорили про літній відпочинок, тенденції цього року. В нашій студії були Цимбаленко Світлана, топ-менеджер агентства подорожей «Мандарин», і Кудактіна Юлія, генеральний директор агентства подорожей «Мандарин». Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить!